Можливо, чисте повітря, прохолодна вода, а також жодного натяку на цивілізацію. Ось цей невеличкий водоспад впадає в річку Лютянку, що і створює вже відому блакитну лагуну. І щоб пірнути в її води, туристи долають непростий шлях. Адже це унікальне природне джерело, не сплутаєш ні з яким іншим. З кожним роком туристів тут лише більшає. Дмитро та Вікторія на Закарпаття приїхали з Києва, побували в кількох містах області. Звісно, не могли оминути увагу і блакитне диво Карпат. Вчора ми сходили вранці туди на лагуну, прогулялися. Гарна, дуже глибока, там можна стрибати з каміння в воду. Там. В захваті від лагуни і трирічна Марійка. В річці купалася, так? Так. Сподобалось? Сподобалось. Холодна вода була? Холодна. А такою вона залишається усе літо, яка б не була на дворі спека. І цей факт тільки приваблює охочих освіжитися. Вода прохолодна, чесно вам скажу. Вже декілька разів залазив, але зараз вже замерз, чесно кажучи. Ніби випив 2 тонни кави. А тому не дивно, що за новими враженнями сюди приїжджають і місцеві. Ніколи тут не був, а планував сюди потрапити вже близько 2 років. Насправді досить важка дорога, так пролягає через не надто якісну дорогу. І саме через такі от причини, десь, можливо, воно відштовхувало. Але коли ви дійшли до блакитної лагуни, переконуєтесь, що подорож у 2,5 кілометра була того варта. Атмосферу відпочинку тут створює все довкола. Поруч ліс та високі скелі. У нас зустрічається кабан, олень благородний, косуля, барсук, медвідь. Є в нас чорний лелекі. Теж зустрічається, але рідко не можна побачити. Ну, осторожні такі, що за ними, їх рідко бачити не можна. Бачимо скалу, десь висота йде до 15-16 метрів. Поміж них тут колись проходила й вузькоколійка. На жаль, зараз її неможливо відновити. Тут, бачите, скалу розбивали, щоб вона могла проїхати. Обходу не було з тої сторони, та тут розбивали скалу, сюди їхала вузькоколійка. Забиралася деревина, люди робочі возилися на роботу, деревина забиралася. Це про те був прокладений маршрут. А коли вона тут вже зникла? Що, коли була вода велика, в 98-му році, то вже як дорогу забрало, то все, вже не було дороги ніякої. Лісівники розповідають, що для зручності туристів розробили туристичний маршрут та облагородили територію. Побудувалася бісідка, огорожі опірні, щоб легше було спуститися сюди. Це все в процесі, ще добудовується щось. Та мало хто знає взагалі, як утворилося це джерело з природніми джакузі. Є така легенда про лагуну, що вона утворилася у запливі цієї річки, яка спадає поміж 2 скелями і вибила таку от собі лагуну. Це заплив такий досить широкий, 2-3 сотини він має по площі. І вода кристально чиста, напоминає небесну блакить. Головне ж, щоб це диво природи таким недоторканим і залишалося.